Доброго дня. Ми – українська внутрішньопереміщена сім'я з Луганської області, місто Старобільськ. Моя область повністю окупована десь з березня місяця. Я не можу повернутися додому, я втратила роботу, я працювала вчителем англійської мови до війни. Зараз я тяжко розумію, де я можу знайти роботу, бо донька в мене дуже хворіє, і я часто знаходжусь на лікарняному з нею. Ми зараз проживаємо у місті Києві. Також я не отримувала ніякої допомоги, доки я була на окупованій території. Коли я виїхала на українську територію, у місті Києві нам надали декілька фондів допомоги. Зокрема, це був Червоний Хрест та декілька фондів, які надали нам продуктову допомогу. Моїй дитині 8 років. Донька звуть Софія. Вона навчається у 2 класі. Вона ходить до школи в місті Києві Оболонського району. Вона дуже хоче відвідувати гуртки, плавання, але наша сім'я не може це їй дозволити, тому що нам не вистачає коштів. Житло дуже дороге, ми тримаємось як можемо, ми отримуємо державні виплати від держави, як ВПО. Тобто це 2000 на дорослу особу і 3000 на дитину. Але якщо ви розумієте, щоб усім утягтися на зимовий період та розуміти, що зимовий період у нас в Україні може бути дуже складний, я не знаю, як з цим впоратись, де знайти кошти. Тому я звертаюся до вашого фонду, щоб сподіватися, що ви може знайдете нас серед мільйонів людей, які до вас зараз звернулися та просять про допомогу. Я наголошую те, що я дуже боюся те, що ми не переживемо цю зиму, бо комунальні платежі дуже великі. Ми готуємось, ми обклеїмо вікна, але цього не вдосталь того, щоб розуміти. Також я розумію, що якщо буде відключення світла та електроенергії та тепла, ми можемо часто хворіти. Також зараз немає додаткового ресурсу, де брати ці гроші. Тому я дуже сподіваюся на ваше розуміння, що ви розглянете нашу ситуацію і сподіваюсь на добрий знак від вас. Дякую за увагу.